Друзі, вітаю вас! В даному відео ми з вами розглянемо основний закон функціонування електричних кіл будь-якої складності, а відповідно і функціонування будь-яких електронних та електричних пристроїв. Закон Ома. Саме завдяки встановленню Георгом Омом певних закономірностей функціонування електричних кіл почався стрімкий розвиток в області електрики. Також розглянемо, що собою представляє електричний опір, термін, який вперше ввів Георг Ом для пояснення фізичних процесів, що протікають в електричних колах. І так, почнемо. Хоча закон Ома доволі таки простий та логічний, проте при розробці різних електронних пристроїв та взагалі при роботі з електрикою цей закон треба не просто знати, а його треба розуміти та навіть відчувати. Тоді це нам дасть ясне розуміння того, що буде відбуватися в електричних колах, коли ми, наприклад, будемо змінювати параметри одного із електронних компонентів, наприклад, змінного резистора, чи якщо ми транзистор з одними параметрами замінимо транзистором з іншими параметрами, чи якщо ми світодіодну стрічку замінимо лампою розжарювання чи навпаки, або ми додамо більше світлодіодів до плати Arduino, або навпаки зменшимо їх кількість і так далі. Щоб зрозуміти закон Ома та відчути його важливість, давайте умовно повернемося приблизно на 200 років назад, в той час, коли ще маловідомий німецький фізик Георг Сімон Ом виконував тривалий час ряд дослідів та дійшов певних висновків і встановив легендарну залежність між струмом та напругою в електричних колах. Пізніше ця закономірність отримала назву в честь німецького вченого закон Ома. Саме завдяки закону Ома почався стрімкий розвиток в електриці, і в цьому ми зараз з вами впевнимося. Але перш ніж ми повернемося на 200 років назад, давайте поглянемо, що в нас представлено тут. Ми бачимо, у нас є вимірювальні пристрої, лампи розжарювання, світодіодні лампи, світодіодні стрічки, різні електронні компоненти, джерела живлення різної напруги, акумулятор на 12 вольт, 3 гальванічних елементи послідовно з'єднаних, крона на 9 вольт. В якості навантаження ми можемо використовувати двигун, або лампу розжарювання, або світодіоди, або світодіодну стрічку та інші електронні компоненти. Тоді, звісно, всього цього не було. Проте зараз, якщо ми не маємо жодного відношення до електрики чи електроніки, ми з вами добре розуміємо, що певне джерело живлення має якесь стандартне значення напруги. І це значення напруги, частіше за все, приводиться на корпусі самого джерела. Наприклад, це у нас джерело живлення на 12 вольт, акумулятор. Це у нас крона на 9 вольт. Зараз, можливо, їх вже і не називають кронами. Це у нас гальванічний елемент, або, простіше кажучи, батарейка на 1,5 вольта типу розміру 3А. А це у нас 3 послідовно з'єднаних батарейки по 1,5 вольта. Вони в нас трохи більших розмірів. 2А – це у нас пальчикові батарейки. А це у нас мізинчикова батарейка. Також ми з вами добре знаємо, що в мережі у нас діє напруга 220 вольт. Хоча вже за відносно новими стандартами, насправді напруга в нас 230 вольт. Але всім більш звично 220 вольт казати. Тому і ми будемо казати періодично або 220 вольт, або 230 вольт. А далі розглянемо відповідні стандарти і впевнимося, що вже у нас згідно стандартів напруга 230 вольт змінного струму. І відповідно, знаючи, що у нас, наприклад, акумулятор на 12 вольт, то ми можемо підключити до нього світлодіодну стрічку, яка у нас також розрахована на 12 вольт. І ми просто беремо, підключаємось до акумулятора 12-вольтового і бачимо, у нас працює світлодіодна стрічка, тобто вона світиться. Аналогічно ми можемо підключити лампу розжарювання на 12 вольт до відповідного джерела живлення. Бачимо, у нас лампа також світиться. Також ми можемо підключити двигун. Чуємо, як він у нас працює. Але якщо ми візьмемо лампу розжарювання на 220 вольт і будемо її підключати до джерела живлення на 12 вольт, то ми бачимо, лампа у нас не засвітиться. Бо ми, простіше кажучи, знаємо, що не вистачає напруги. Аналогічно, якщо ми замість такої лампи розжарювання підключимо світлодіодну лампу, також на 220 вольт, також ми добре знаємо, що вона у нас не засвітиться.
Проте, якщо ми візьмемо плату Arduino, яка живиться, наприклад, від USB 5 вольт або від блока живлення до 12 чи до 20 вольт напруги, і подамо сюди 220 вольт, то у нас плата просто вийде з ладу, згорить. Аналогічно, якщо ми деякі електронні компоненти, наприклад, конденсатори, що розраховані ось на напругу 25 вольт, подамо 100 вольт, то конденсатор у нас згорить. А такий електролітичний конденсатор навіть вибухне, якщо на нього подати більшу напругу, ніж на ту, яку він розрахований. Більш того, він ще й полярний, ми повинні знати, як його правильно підключити. Також в нашому розпорядженні зараз є багато вимірювальних пристроїв, наприклад, ось мультиметри, причому від самих дешевих, про які тоді не тільки Ом, а й інші вчені того часу навіть і не могли мріяти. І навіть не знали, що колись такі прилади будуть. І, наприклад, якщо б був невідомий закон Ома, і у нас якимось дивом опинились батарейки, світодіоди, плати різні, мікросхеми, світодіодні стрічки, двигуни, то ми би тоді діяли, як свого часу діяв Ом, тобто методом перебору в деякій мірі. До речі, зараз при розробці електронних схем, при їх проєктуванні, ми ж завчасно не знаємо, які будуть струми протікати через окремі компоненти, які напруги будуть на цих компонентах. Тому ми виконуємо попередньо спочатку деякі розрахунки, і в тому числі будемо завжди задіювати закон Ома. І це нам дозволить правильно спроєктувати електричну схему, правильно підключити компоненти, правильно підібрати параметри компонентів і так далі. Але давайте зараз абстрагуємось від всього і просто візьмемо, наприклад, джерело живлення на 12 вольт. Давайте краще таке візьмемо джерело живлення, воно менше займає місця на столі. Також на 12 вольт. Це у нас один акумулятор з номінальною напругою 3,7 вольта. Це у нас 3 послідовно з'єднаних батарейки сумарною напругою приблизно 4,5 вольти. І, наприклад, ми з вами не знаємо, так, на яку напругу у нас розраховані світлодіоди. І тоді ми з вами просто беремось цей світлодіод, наприклад, і підключаємо його до акумулятора. Підключили, бачимо, світлодіод світиться. Але, зверніть увагу, ось зараз він вже вийде з ладу. Він вже майже не світиться, йому залишилось світитись недовго. Але він світився, да, ми бачили. Якщо ми візьмемо світлодіод білого кольору, давайте візьмемо, він буде світитись краще, але також буде світитись не дуже довго, в залежності від параметрів цього світлодіода. Але буде довше світитись, ніж світлодіод червоного кольору, бо він має дещо більшу напругу, а відповідно через нього буде протікати дещо менший струм, і він пропрацює дещо довше. Але якщо ми збільшимо напругу, давайте ось візьмемо 4,5 вольти і візьмемо цей же світлодіод, який, мабуть, ще не вийшов з ладу, і підключимо 4,5 вольти. Бачимо, світлодіод засвітився і ще намагається світитись. Давайте візьмемо світлодіод білого кольору. Підключили, бачимо, світиться, але поступово ми бачимо, його яскравість зменшується. І він, відповідно, вже скоро згорить. Він навіть теплий на дотик. А ось тепер ми, наприклад, візьмемо 12-вольтовий акумулятор і подамо зразу напругу на цей світлодіод. Ось він вийшов з ладу так швидко, що ми навіть не помітили, що з ним щось трапилось. Але він вже не працює, його можна вже викинути. Давайте подивимося на світлодіод білого кольору. Підключаємось, можливо, ми встигнемо зафіксувати. Оп, бачили? Він тільки швидко блимнув і назавжди погас. Давайте ще один візьмемо для нашого досліду. Приготувались і дивимося. Оп, ми встигли зафіксувати так, як він засвітився. І це його було останнє світло. Якщо ми візьмемо світлодіод червоного кольору, то ми, скоріше за все, навіть не помітимо, як він блимне. Давайте приготувались. А помітили навіть, дивіться. Більш стійкий виявився до струму, хоча на меншу напругу розрахований. Ось ці світлодіоди ми з вами спалили, вони вже більше працювати не будуть. Ось так би ми діяли, якщо б не знали закону Ома. Не тільки ми, так, а на етапі проєктування цих всіх електронних пристроїв виробники. А ось якщо ми візьмемо з вами лампу на 12 вольт розжарювання, підключили, бачимо, вона у нас нормально світить. Якщо ми візьмемо інше джерело живлення, наприклад, на 4,5 вольти, підключаємось. Бачимо, у нас лампа також ледь-ледь світить, але світить.
Якщо ми візьмемо ще менше джерело живлення, у нас лампа також ця ледь-ледь засвітить, але ми бачимо все ж таки напруги цього акумулятору вистачило, щоб через нитку розжарювання протікав струм такої величини, щоб вона могла дещо розжаритись відповідно, тобто нагрітись, і ми помітили ось таке свічіння. Тепер давайте з вами візьмемо світодіодну стрічку на 12 вольт. Підключаємось, бачимо, світодіодна стрічка працює у нас, тобто світиться, так? Але якщо ми подамо на цю світодіодну стрічку 220 вольт, то вона у нас просто згорить. Звісно, як ми вже з вами проводили дослід, якщо ми подамо 12 вольт на лампу, то напруги 12-вольтового акумулятору вже не вистачить для того, щоб протікав струм, який розігріє нитку лампи розжарювання до тієї температури, щоб ми побачили, як лампа світиться. Аналогічно і від цих трьох акумуляторів ми можемо заживити 12-вольтову світодіодну стрічку. А якщо ми будемо подавати меншу напругу від однієї батарейки, або від трьох, то світодіодна стрічка в нас вже не засвітиться. І ось такий розрахунок параметрів навантаження і джерела живлення, щоб вони були, скажімо так, сумісні між собою, щоб у нас і вистачило напруги, і потужності заживити якесь навантаження, стало можливим завдяки встановленню закономірності Ому. Аналогічним чином розраховані і всі ці електронні компоненти. Якщо б Ом не встановив закономірність, то, по-перше, взагалі б не було цих електронних компонентів, бо їх би просто було неможливо розрахувати на якусь напругу чи на якийсь струм. Але якщо б вони якимось дивом з'явились, то, скоріше за все, переважна більшість з них при першому вмиканні або б згоріли, або просто б не запрацювали. Тому те, що для нас зараз само собою розуміється, що 12-вольтову світодіодну стрічку ми можемо підключати до джерела постійної напруги 12 вольт, раніше це було не те, що не очевидно, а навіть до цього не мог ніхто і дійти. І першим до цієї закономірності дійшов Ом. І зверніть увагу, зараз ми вже з вами можемо виміряти спокійно і струм, і напругу. І в нас для цього існує багато вимірювальних приладів на будь-які діапазони з будь-якою чутливістю, з будь-яким класом точності. А тоді струм можна було вимірювати лише по куту поворота магнітної стрілки. Бо коли коло замкнуте, ми з вами знаємо, тоді протікає електричний струм, а навколо електричного струму діє завжди магнітне поле, аналогічно полю, який створює постійний магніт. І по величині цього поля можна було оцінити, який протікає струм. По крайній мірі, або він став більшим, так, або меншим. І тоді просто до провідника зі струмом, тобто в якому протікав електричний струм, підносили цю намагнічену стрілку, і вона в залежності від струму і від, до речі, в залежності від положення провідника зі струмом, проверталася на певний кут. І чим більший кут був повороту цієї стрілки, тим, відповідно, протікав більший струм. А напругу вимірювали електрометрами. І перші джерела напруги – це були електростатичні джерела напруги, які були нестабільні, мали високу напругу і їх отримували за рахунок тертя одних предметів об інші. І ось в таких непростих умовах працював Ом. Звісно, йому вже було дещо простіше, бо в 1800 році Алессандро Вольт створив перше хімічне джерело живлення, аналог наших батарейок чи акумуляторів, а Ом встановив закономірність свою в 1825 році. Тобто в цьому проміжку часу Ом мог користуватися якраз в якості своїх дослідів вольтовим стовпом. Але все рівно не так просто було і виміряти напругу, і виміряти струм, і дійти до відповідної залежності між струмом і напругою. Давайте зараз з вами в спрощеному вигляді подивимось, як діяв Ом в ті часи, коли винайшов цю легендарну закономірність, яка пізніше отримала назву Закон Ома. Покажемо так, що Ом брав джерело живлення. Давайте це джерело живлення покажемо ось таким простим чином. Нехай це у нас буде плюс, це мінус. І підключав різні навантаження. І тоді підносив магнітну стрілку, так і вимірював відносне значення струму. Чи збільшився струм, чи зменшився, наскільки він збільшився, так, наскільки зменшився. Якщо зараз у нас в якості джерел живлення слугують такі акуратні, стабільні елементи, що видають відповідну напругу, а в якості навантаження у нас може слугувати або лампа, або резистор, або світодіод, або будь-що, то у Ома
в якості навантаження використовувались провідники, які виконані були з різних металів і різної геометричної конфігурації, тобто довші, коротші, товстіші, тонкіші, мідь, алюміній, срібло, залізо і так далі. І саме виконуючи такі досліди, він і встановив, що в одних випадках, якщо він підключав провідники однієї конфігурації, струм збільшувався, в іншому випадку, коли він змінював конфігурацію провідника або підключав інші провідники, струм зменшувався. Таким чином, умовно кажучи, була відома напруга, я зараз так дещо спрощую, і відносне значення струму, або, простіше кажучи, струм. І не вистачало якогось третього компонента, який впливав саме на струм при, наприклад, фіксованому значенні напруги. І тоді, провівши дуже багато дослідів, Ом вирішив цьому невідомому компоненту, який дозволить скласти всю картину або замкнути пазл, дати назву опір. Електричний опір. І тоді вже цей пазл або картина, можемо так сказати, вся склалась. І, що саме цікаве, взаємозв'язок між струмом, напругою і опором виявився дуже простим. Це навіть запам'ятовувати не потрібно, бо тут присутня логіка. Чим більший опір, тим менший струм. При тій самій, звісно, напрузі. Таку закономірність для більшої наглядності можна записати простим математичним виразом або формулою. Покажемо. Струм І дорівнює напруга, що ділиться на опір. Де, звісно, І – це електричний струм, У – це напруга, а Р – це опір. Як ми знаємо, струм у нас вимірюється в амперах, напруга у нас вимірюється в вольтах, а опір вимірюється в омах. Одиниця виміру опору названа в честь цього ж вченого Георга Сімона Ома. І зверніть увагу, якщо у нас опір збільшиться, то у нас зменшиться струм. Якщо у нас навпаки опір зменшиться, то у нас збільшиться струм. Причому це відбудеться в стільки ж разів. Наприклад, якщо у нас опір збільшився в 2 рази, то і струм збільшиться в 2 рази при тому самому значенні напруги. Аналогічно, якщо у нас опір зменшиться в 2 рази, то у нас тоді збільшиться струм. І назва електричний опір для електричних кіл дуже вдала. Бо, як ми знаємо, опір здійснює чомусь опір, чомусь противиться. І в даному випадку, чим більший опір, так буде, тим менший буде електричний струм, або тим менша буде сила струму. Тобто опір протидіє протіканню струму. Чим менший опір, тим більшим буде струм. Простіше кажучи, електричний опір чинить опір протіканню електричних зарядів, або їх руху. Аналогічно, але протилежно і для напруги. Якщо у нас опір один і той самий залишається, а ми збільшуємо напругу в 2 рази, то у нас відповідно і струм в 2 рази збільшується. Якщо зменшуємо напругу при тому самому опорі електричного кола, то і струм аналогічно зменшується в стільки ж разів. Як бачимо, все дуже просто та логічно. Звідси зверніть увагу, якщо нам відомі 2 величини, то ми можемо завжди знайти третю величину. В даному випадку, якщо нам відома напруга і опір, ми можемо знайти струм. Інший вираз математично так знаходимо. Якщо нам відомі струм і опір, то ми можемо знайти напругу. До речі, Ом знаходив взаємозв'язок між напругою і струмом. І ось цей недостаючий компонент він визначав саме таким чином, тобто електричний опір. І якщо нам відомі струм і напруга, то ми можемо з вами знайти електричний опір. Для цього достатньо напругу розділити на струм. І на практиці початкові електронщики користуються ось таким трикутником. І, У, Р. І, наприклад, для того, щоб знайти струм, ми просто закриваємо пальцем струм і бачимо, що напруга у нас ділиться на опір. Якщо необхідно знайти опір, ми закриваємо пальцем опір і бачимо, що тепер нам необхідно напругу розділити на струм. Якщо нам потрібно знайти напругу, ми закриваємо напругу і бачимо, тепер нам необхідно струм помножити на опір. Але як же встановити опір? Від чого він залежить? У Ома не було багато варіантів. В нього були лише провідники, виконані з різного матеріалу, або точніше з різного металу, і різної геометричної конфігурації. І давайте покажемо наступне. Нехай у нас є провідник, якийсь, будь-який.
ми покажемо його частинку. І якщо ми з вами візьмемо в руки провідник, то що ми можемо побачити? Лише те, що цей провідник має певну довжину L і товщину, або діаметр, а більш точно це буде переріз, або площа поперечного перерізу S. Ось і все. Наприклад, якщо я візьму ручку, то я можу виміряти її довжину і діаметр, а відповідно і площу поперечного перерізу. Якщо б в мене провідник був в формі прямокутника, то тоді б я вже не казав про діаметр, а казав би якраз про площу поперечного перерізу, про його довжину та ширину. Тому універсальною мірою тут буде площа поперечного перерізу. Все ми бачимо так, більше ніяких параметрів у нас для провідника немає. Тоді Ом як вчиняв? Він брав, наприклад, один і той же провідник, нехай буде мідний, одного й того самого перерізу. Або можемо сказати діаметру, наприклад, якщо був круглий в нього провідник. Будемо казати перерізу. І виконував відповідний дослід. Бачив, наприклад, струм протікає однієї величини. Далі він збільшував довжину і бачив, що струм зменшується, значить довжина впливає на електричний струм, значить вона впливає на опір. Тоді він зменшував довжину, відповідно, бачив, що струм збільшується, значить можна зробити наступний висновок, що опір залежить від довжини. Причому, чим більша довжина, тим більший опір. Тоді можна позначити собі наступне. Ось так. Опір, як показують в математиці, пропорційний довжині. Далі, як ми можемо визначити, чи впливає площа поперечного перерізу провідника на опір, чи не впливає? Ми беремо один той самий провідник, наприклад, мідний, виконаний з одного і того самого металу, однієї тієї самої довжини, і збільшуємо або зменшуємо площу поперечного перерізу, тобто змінюємо її. І бачимо, що зі збільшенням площі поперечного перерізу струм збільшується. А зі зменшенням площі поперечного перерізу, тобто зі зменшенням, наприклад, діаметру, струм зменшується. Значить, опір у нас також залежить і від площі поперечного перерізу провідника. Але оскільки зі збільшенням площі поперечного перерізу у нас зменшується опір, а зі збільшенням довжини провідника у нас навпаки збільшується опір, то тоді ми можемо записати так. L у нас буде в чисельнику, а S у нас буде в знаменнику. І тут наглядно вже видно, ми збільшили довжину, збільшився опір. Збільшили площу поперечного перерізу, зменшився опір. Тоді Ом взяв провідники з різного металу, тієї самої довжини, того самого поперечного перерізу, і побачив, що на опір впливає не тільки довжина та площа поперечного перерізу провідника, але ще й сам метал. І, наприклад, коли Ом брав алюмінієвий провідник тих самих геометричних розмірів, як і мідний провідник, то струм дещо зменшувався, тобто опір дещо підвищувався. Якщо брав провідник із заліза, то опір ще більше зростав, а якщо брав провідник із срібла, то опір зменшувався. І тоді Ом додав ще додатковий коефіцієнт ρ. І покажемо. Тоді у нас і вийшов вираз ρLS, де ρ – це питомий опір металу. І чим більший цей питомий опір, тим, звісно, гірше проводить електричний струм провідник при тих самих параметрах довжини і площі поперечного перерізу. І для заліза питомий опір буде більшим, ніж, наприклад, для міді. А ось для срібла питомий опір буде менший, ніж для міді чи алюмінію і, звісно, для заліза. І ось таким чином було встановлено, від чого залежить сам опір. І якщо ми візьмемо з вами резистор, не дивлячись на його такий зовнішній вигляд, то якщо ми його в спрощеному вигляді покажемо, ось у нас резистор, це його діелектрична основа, виконана з матеріалу, який дуже погано проводить електричний струм. А далі на його поверхність, на корпус, наноситься відповідний контрольований шар графітової суміші. І далі вже кріпляться струмопровідні металеві виводи, які майже не впливають на опір резистора. А на опір резистора впливає ось цей шар графіта. І саме він у нас вигорає, коли протікає більший струм. Коли ми бачимо, йде такий димок, це у нас якраз горить цей графіт і фарба, яка нанесена на поверхність, щоб захистити цей шар, наприклад, графіту або іншої суміші, в залежності від резистора.
І ми бачимо так, що це у нас є певна довжина цього графітового шару, певна його площа поперечного перерізу і, відповідно, самі властивості цієї суміші. Тобто у нас все відповідає згідно ρ, L, S. І давайте собі ще позначимо деякий теоретичний момент, який нам дозволить додатково краще зрозуміти, що собою представляє опір. Покажемо з вами деякий резервуар. Це у нас буде джерело живлення. А це у нас буде деякий трубопровід, умовний. Аналогічно і тут. Одного перерізу. І покажемо, нехай це у нас будуть електрони тут, мінус, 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 або заряди від'ємного значення. А тут у нас будуть плюси, або заряди додатнього значення. Але, як правило, область, де в нас є надвишок електронів, якраз буде і від'ємною областю, а область, де в нас не вистачає електронів, це у нас і буде область додатніх зарядів. І тепер покажемо ось що. Це у нас буде джерело живлення або джерело напруги. Я тут показав, що ці заряди якось розділені між собою. Вони генеруються внаслідок протікання хімічних реакцій. І ми можемо показати, що це у нас У напруга або електрорушійна сила. Далі у нас цей трубопровід, нехай собі так йде. Це у нас провода, звичайні дроти, ось, наприклад, перемички. А далі ми тут покажемо більш вузьке місце. І далі знову у нас піде, скажімо так, широке місце. Покажемо, це у нас рухаються електрони. Сюди вони, звісно, підходять, так, до навантаження. І далі собі рухаються. І у нас ми знаємо, щоб протікав електричний струм, електричне коло повинно бути замкнутим. Тобто у нас ось так буде протікати електричний струм. І зверніть увагу, у нас електрони протікають в одному напрямку, це у нас якби дійсне значення струму. Хоча у нас прийнято протилежне значення струму. Ось в цьому напрямку. Можемо показати, що це значення у нас прийняте значення струму, а це дійсний напрямок. Покажемо так, струму. А це прийнятий напрямок струму. Але з точки зору електротехніки, електроніки, розрахунку електричних кіл, неважливо, в якому напрямку буде протікати струм. Головне, щоб цей напрямок був прийнятий для всього електричного кола. Щоб не виявилось так, що в одному електронному вузлі ми прийняли, що струм у нас протікає в одному напрямку, наприклад, від плюса до мінуса, а в іншому електронному вузлі тієї самої схеми ми вже прийняли, що струм протікає навпаки. Це буде помилкою, а ось так, з точки зору розрахунків, якщо ми приймемо струм хоч в одному напрямку, хоч в іншому напрямку, це не повпливає на розрахунки і тому подібне. Прийнятий напрямок прийняв, відповідно, Бенджамін Франклін. Тоді, коли він виконував досліди з електрикою, він ще навіть не знав про існування електронів і тому подібне. Але, як пізніше виявилось, в цьому нема нічого поганого, умовно кажучи, бо це не впливає взагалі на результати розрахунків. Тому вже залишили так, як є. Ось, а для нас цікаво наступне, що це у нас, давайте тоді вже так покажемо, напруга, це у нас струм, і це у нас електричний опір. І, відповідно, закон Ома. Струм дорівнює, напруга, що ділиться на опір. І зверніть увагу, оце тонке місце, це у нас і буде навантаження. Наприклад, нитка лампи розжарювання, чи світлодіод, чи двигун, чи світлодіодна стрічка. Неважливо. І тут такий важливий момент, зверніть увагу. Бо часто приводять аналогії з трубопроводом, з водою і так далі. Але не всі аналогії, далеко не всі підходять для електричного струму. Тут ми, наприклад, бачимо, електрони себе почувають вільно, бо тут більший переріз, ось вони йдуть, тут вони вже себе гірше почувають, умовно кажучи, отримують більший опір. Далі знову менший опір, і може здатися таке, що в цій ділянці електричного колу у нас струм більший, тут менший, тут знову більший. Проте, насправді, струм автоматично встановлюється однієї тієї самої величини. І, наприклад, на всіх ділянках або послідовного кола, або в даному випадку, як тут замкнутого кола, тут лише один контур. Або при послідовному з'єднанні компонентів. Як це ми також в подальших відео з вами детальніше розглянемо. І, наприклад, якщо ми збільшили опір, тобто зробили тут більш такий вузький проміжок, то у нас автоматично струм стане менший у всьому колі. І тут, і тут, і тут, і тут. Якщо ми навпаки збільшимо
цей переріз умовний, тобто зменшимо опір, тоді у нас струм збільшиться знову автоматично у всьому колі, а не на якихось окремих ділянках. Про цей важливий момент слід пам'ятати. Більш того, якщо ми додамо ще якийсь опір тут покажемо, так? Або ось ще тут, ось так покажемо, тут більший, тут менший, тут середній, скажімо так, да? То в будь-якому випадку у нас струм встановиться однієї тієї самої величини. Якщо у нас коло складається лише з послідовно з'єднаних компонентів, або якщо просто у нас буде гілка, в якій послідовно включені компоненти. Якщо у нас ще буде тут додатковий трубопровід, то тут у нас буде вже один струм, тут інший, тут ще інший. Але для такого кола у нас струм автоматично знову вирівняється або встановиться і буде однакової величини. І на цій ділянці кола, і через джерело живлення буде протікати однієї ті самої величини, і через цей переріз вузький, і через цей, і через цей. Як правило, навантаження має більший опір, ніж провідники, тобто ніж оці дроти. І частіше за все опором провідників нехтують. Проте не завжди. Де не можна нехтувати опором проводів, це буде окремо промовлятися. І якщо в подальшому нам потрібно буде врахувати опір дрота, то ми на цьому обов'язково зробимо акцент. Проте в більшості випадків, коли ми збираємо ось такі різні електронні схеми, ми можемо опором цих перемичок нехтувати. Також опором, ми знаємо, з зворотньої сторони є в нас контактні площадки, опором яких ми також можемо нехтувати. Аналогічно нехтують опором виводів електронних компонентів. Тепер ми з вами виконаємо деякі практичні досліди, але що нам потрібно знати? Звісно, для більшої наглядності нам більш цікаво спостерігати, коли ми подали напругу на схему, у нас протікає електричний струм і світлиться світлодіоди. Проте світлодіоди мають нелінійний опір, а резистори мають лінійний опір. Що це таке? Ми, можливо, з вами розглянемо або на наступному занятті, або через заняття. Зараз ми просто зробимо акцент на тому, що для виконання наших дослідів ми будемо застосовувати саме резистори. Це буде не так красиво виглядати, бо у нас нічого світитись там не буде, або нічого обертатися не буде. Але з точки зору розуміння закону Ома, а в подальшому законів Кірхофа, нам важливо використовувати так називаємий лінійний опір. І, звісно, ми з вами розглянемо, що собою представляє нелінійний опір, і тоді ми будемо розуміти, чому ми на початковому вивченні основних законів, закона Ома, законів Кірхофа, не використовуємо світлодіоди, або не завжди використовуємо світлодіоди для більш ясного розуміння відповідних законів. Тепер, друзі, давайте перейдемо до практики і на реальних дослідах впевнимося в тому, що закон Ома працює. Для цього нам достатньо буде взяти 3 резистори. 2 резистори візьмемо одного номіналу по 1 кОм, тобто по 1000 Ом. І ще один резистор візьмемо на 3 кОм або на 3000 Ом. Будемо їх використовувати в різних комбінаціях, також будемо використовувати різні джерела живлення на 4,5 вольти, на 9 вольт і на 12 вольт. Щоб ми впевнились в тому, що при будь-яких напругах джерел живлення та при будь-яких опорах закон Ома працює. Спочатку давайте зберемо схему, яка буде складатися з 3 послідовно з'єднаних резисторів. На минулому занятті ми вже навчилися користуватися макетною платою. І тепер давайте під'єднаємо 3 послідовно резистори. Один резистор, далі другий резистор і далі третій резистор на 3 кОм. Зараз ми з вами не будемо розглядати маркування резисторів, їх основні параметри, крім опору. Все це дуже детально розглянуто в подальших відео. Зараз нам треба звернути увагу лише на закон Ома. І тепер давайте для початку візьмемо джерело живлення на 4,5 вольти. Приблизно так, 4,5 вольти. Це у нас буде плюс. Під'єднаємося до першого резистора, якщо дивитися зліва направо до його виводу. І мінус до останнього резистора, до його вільного виводу. Тепер візьмемо мультиметр, яким ми також вже на попередніх заняттях навчились користуватися. Проте я тут взяв дещо інший мультиметр по одній простій причині. Він менших розмірів і тому повністю поміщається в екран.
Тобто це не якийсь там найкращий або найгірший мультиметр, це просто один із мультиметрів мінімальних розмірів. Я насправді їх взяв відразу два, щоб подивитись, який буде краще працювати, а для деяких дослідів нам взагалі бажано мати два мультиметри, щоб ми одночасно змогли вимірювати і струм, і напругу. Але на параметри цього мультиметра я взагалі не подивився просто на його розміри і на екран. А потім, зверніть увагу, побачив, що тут лише два роз'єми, і цим мультиметром ми можемо вимірювати лише напругу. Також ряд ще інших параметрів. Опір, продзвонку виконувати, вимірювати температуру, частоту, ємність в певному діапазоні, діоди і так далі. Але струм ми цим мультиметром виміряти не можемо. Добре, що я їх взяв два, а ось цим мультиметром струм ми виміряти можемо. Так, бачимо 10 А і міліампери. Тільки якщо в попередніх мультиметрах ми перемикали рукоятку вибору режиму і діапазони вимірювання, то, наприклад, цим мультиметром можна вимірювати автоматично. Ряд величин є авто меню, а можна вручну задавати той параметр, який ми будемо вимірювати. Ось в даному випадку змінна напруга, опір, ємність, продзвонка, постійна та пульсуюча напруга. Залишаємо ось так. Тобто це я на всякий випадок попереджую, що якщо будете вибирати мультиметри, то, звісно, вам треба брати мультиметр, який ще буде вимірювати струм. Ось такий мультиметр не піде. Якщо у вас їх два, наприклад, ось як у мене їх взагалі більше, то, наприклад, одним мультиметром ви можете вимірювати весь час напругу, ну і інші параметри. А іншим мультиметром можете також вимірювати напругу, струм, щоб у вас був прилад, яким ви можете вимірювати струм. Бо для наших дослідів, де і взагалі при роботі з електронікою, з електронними пристроями, нам необхідно буде часто вимірювати також струм. Це я так трохи відволікся, бо на минулих заняттях я показував роботу з одними мультиметрами, а тут з'явились ось інші мультиметри. А також вас застережив, щоб ви дивилися більш уважно, а не так, як я, що я взяв мультиметр, в якому нема функції вимірювання струму. І так, тепер давайте виміряємо загальну напругу. Ми бачимо 4,748 вольта. Тепер для нас важливо переконатися в тому, що, як ми вже казали раніше, не дивлячись на те, що опори різні, струм буде протікати в послідовному колі однієї тієї самої величини. До речі, ці питання ми також детально далі розглянемо при роботі з послідовним та паралельним з'єднанням резисторів та інших компонентів, але не зайвим буде на цьому зупинитись і зараз. Тому давайте виміряємо струм, який у нас буде протікати в даному колі. Переставляємо щупи мультиметра. В даному випадку, бачимо, цим мультиметром достатньо натиснути міліампери, і ми бачимо, у нас вимірюються міліампери. Ще раз натискаємо. У нас вже ампери вимірюються також постійного струму. Далі бачимо міліампери змінного струму і ампери змінного струму. Знову міліампери постійного струму. Тобто нам потрібен такий режим. У нас навряд чи тут буде струм перевищувати 1 ампер. Дивіться, як тут зроблено. В попередніх мультиметрах, коли ми з вами вивчали, як працювати з мультиметрами, частіше за все запобіжник встановлювався на 200 мА, інколи зустрічалося на 300 мА, а тут запобіжник встановлений на 1 А. До речі, це більш зручно. Тут зробили ось таким чином: 1 А, і 10 А. І ми бачимо, тут у нас також ф'юзет, тобто захищений запобіжником, і також ф'юзет захищений запобіжником. Тільки тут два запобіжника, вже буде на 1 А і на 10 А. Для того, щоб вимірювати струм, ми вже з вами знаємо, з попередніх відео, нам достатньо розімкнути коло в якійсь точці. Давайте зробимо ось так. І тепер вимірюємо струм. Зверніть увагу, у нас 954, і тут маленька приставочка мікроампер. А 1000 мікроампер – це 1 міліампер. А 1000 міліампер – це 1 ампер. Тобто у нас зараз 0,954 міліампера. Тобто струм менше 1 міліампера. Давайте тепер подивимось в іншій точці. Тут ми коло замикаємо, розмикаємо, наприклад, ось тут коло. І вимірюємо знову струм. Також 0,954
міліампера або 954 мікроампер. Тобто бачимо, струм у нас однаковий. Тепер тут розімкнемо коло і вимірюємо струм. Бачимо, у нас аналогічно 0,954 міліампера. Тобто, не дивлячись на те, що опори різні, струм буде однаковий, але це в нерозгалудженому електричному колі. В розгалудженому колі, звісно, струм може відрізнятися. Тепер давайте з вами визначимо напругу на резисторі 1 кОм і на резисторі 3 кОм. Оскільки у нас ці резистори по 1 кОм, то напруга на них має бути однакова. А тут напруга буде відрізнятися. До речі, оскільки опір цього резистора втричі більше за опір кожного із цих резисторів, то і напруга на ньому буде втричі більша, ніж на кожному із цих резисторів. Але давайте з вами порахуємо напругу. Струм ми визначили тільки що, опори резисторів ми знаємо. І тепер давайте поки що розімкнемо коло, приберемо це і звернемося до закона Ома. Наша традиційна, скажімо так, формула. Струм дорівнює напруга, що ділиться на опір. Звідси, звісно, ми знаходимо з вами напруга дорівнює струм на опір. І давайте запишемо з вами. Напруга дорівнює струм у нас, зверніть увагу, поки що запишемо в міліамперах, так як у нас було 0,954 міліампера. А опір у нас в кілоомах, також запишемо 1 кілоом. І зверніть увагу на такий момент. Для того, щоб ми могли вірно порахувати ці значення, нам необхідно привести одиниці вимірювання до стандартних величин. Тобто міліампери перевести в ампери, а кілооми перевести в оми. Але ще є такий нюанс. Якщо ми тут залишаємо в міліамперах струм, а опір в кілоомах, то ми можемо навіть не переводити ці значення. Бо дивіться, якщо ми переведемо, ми отримаємо 0,954 помножить на, щоб отримати ампери, 10 в мінус третій степені, або розділити на 1000. Далі, щоб кілооми перевести в оми, одиницю ми множимо на 10 в третій степені, або множимо на 1000. Тобто ми могли б ще так записати. 0,954 розділити на 1000, щоб отримати ампери. І далі ми множимо одиницю, множимо на 1000, щоб отримати оми. І дивіться, да, у нас ці тисячі скорочуються, або ж тут степеня ці скорочуються, і ми отримуємо 0,954 на 1, отримуємо 0,954 тисячних вольта. Така напруга у нас буде і на одному 1 кілоомному резисторі, і на другому 1 кілоомному резисторі. А напруга на 3 кілоомному резисторі буде втричі більше. Ми можемо цей же струм помножити на 3 кілооми, або це значення відразу помножити на 3. Давайте запишемо. Це у нас буде У, покажемо для 3 кілоомного резистора. І тоді 0,954 ми множимо на 3 і отримаємо 2,862 тисячних вольта. Чудово. Тепер давайте це перевіримо вже за допомогою мультиметра. Тепер нам необхідно мультиметр повернути в режим вимірювання напруги. Змінюємо щуп і вибираємо V, постійна та пульсуюча напруга. І вимірюємо напругу на першому резисторі. Бачимо 0,943, а в нас було 0,954. Далі 0,947. І на 3 кілоомному резисторі 2,859 тисячних вольта. Наші ж результати дали такі значення: 0,954 і 2,862. В чому може бути похибка? Хоча тут похибка і невелика, взагалі навіть мала похибка. Але що варто враховувати, що опори резисторів не суворо по 1 кілоому, і цей опір резистора також не суворо 3 кілооми. Це перше. Друге, ми знаємо, що вимірювальні прилади всі мають деяку похибку вимірювання. І, наприклад, струм у нас може мультиметр вимірювати з однією похибкою, наприклад, з меншою, а напругу з більшою. Чи навпаки, напругу у нас мультиметр може вимірювати більш точно, а струм менш точно. І така сукупність похибок впливає на те, що в результаті розрахунків ми маємо одні значення, а на реальних вимірах
у нас значення будуть дещо відрізнятись. Але, як ми побачили, це невелика відмінність. Тепер що ми можемо зробити? Давайте, наприклад, замість 4,5 вольт приблизно, а у нас там було, як ми бачили, 4,7 вольта приблизно, будемо використовувати крону на 9 вольт. Зверніть увагу, для того, щоб можна було більш зручно користуватися кроною, є спеціальні такі тримачі під крону. Аналогічно, як різні тримачі під батарейки пальчикові, мізинчикові, під 18650 акумулятори. Також вже все зручно продумано і для крони. Але дивіться, як я накінечники зробив для крони. Взяв звичайну перемичку, ось такого плану, розрізав її на дві частини і припаяв до ось таких дротів, як тут були. Тепер крону зручно підключати до схеми. І давайте підключимо. Оскільки у нас напруга приблизно в 2 рази більша, то у нас приблизно в 2 рази більшим і повинен бути струм. Давайте виміряємо напругу спочатку. Бачимо, напруга у нас приблизно 9,3 вольта. Тепер давайте знову виміряємо струм, змінюємо щупи і змінюємо режим. Розриваємо коло і виміряємо, наприклад, в цій точці струм. І бачимо, у нас вже 1869 мікроампер або 1,869 міліампер. Тобто приблизно так в 2 рази більший струм став, бо був він у нас 954 мікроампери. І аналогічно буде в будь-якій точці. Якщо ми ось так зробимо, у нас буде такий самий струм. Якщо ми витягнемо один з опорів, давайте ось цей на 1 кОм, тепер у нас опір став менший. І, звісно, тепер у нас, згідно закону Ома, струм повинен збільшитись. Давайте виміряємо струм. І бачимо вже 2330 мікроампер. Аналогічний струм буде і в будь-якій точці, або в цій, або в цій. Тепер давайте витягнемо крону на 9 вольт і будемо використовувати акумулятори з сумарною напругою на 12 вольт. Також підключимося. Звісно, тепер ми знаємо, що у нас струм повинен ще більше зрости, бо у нас зросла напруга. Давайте виміряємо струм. Бачимо, тепер він у нас вже 3 мА, 3104 або 105 мікроампер. І тепер ми давайте з вами знову повернемо резистор на 1 кОм і не будемо вимірювати поки що струм, а виміряємо напругу на будь-якому із резисторів. Давайте на центральному. Знову перемикаємо мультиметр на відповідний режим і вимірюємо напругу. Бачимо 2,468 вольта. Давайте запишемо на резисторі 1 кОмному. 2,468 вольт. Тепер опір ми знаємо. Давайте запишемо 1 кОм або 1000 Ом. Хоча опір насправді буде дещо відрізнятися, і ми можемо його точно виміряти. Але ми так беремо приблизно. І наші ці приблизні розрахунки, вони доволі точні. І тепер визначимо з вами струм згідно відомої формули закону Ома. Напруга ділиться на опір. І нам тут дуже просто буде порахувати. 2,468 ми розділимо на 1000. Якщо ми розділили на 1000, ми можемо одразу записати, що це у нас буде 0,002468 ампера, або це буде 2,468 міліампер. Дуже просто, Тут у нас вольти були, ми розділили на 1000, отримали ампери, а оскільки ми ділимо так на 1000, ми можемо зразу перевести в міліампери. І тепер давайте виміряємо струм. У нас повинен бути струм 2468 мікроампер або 2,468 міліампера. Давайте покажемо 2468 мікроампер. Виконаємо відповідні вимірювання. Знову переводимо мультиметр в режим вимірювання струму. Бачимо 2488 мікроампер. А у нас було 68, а тут 88, тобто на 20 мікроампер. У нас є похибка реальних значень, відповідно виміряних значень. А 20 із більше ніж 2000 це буде менше 1%. Тому у нас ось така невелика похибка між реальними значеннями і виміряними значеннями. І така похибка у нас насправді буде завжди.
бо у нас нема 100% ідеальних компонентів, тобто, щоб їх параметри відповідали 100% заявленим параметрам. Більш того, у нас і вимірювальні прилади самі мають похибку при вимірюваннях. І ось тепер давайте з вами виконаємо наступне. Я приберу ці 3 резистора, бо опори ми їх знаємо. І візьму, встановлю резистор невідомого опору. І наша задача буде заключатися в тому, щоб визначити опір цього резистора, знову ж, згідно закону Ома. І оскільки у нас вже мультиметр знаходиться в режимі вимірювання струму, давайте спочатку виміряємо струм. Струм у нас 5630 мікроампер. Запишемо. 5630 мікроампер. Це буде дорівнювати 5,630 міліампер. І в амперах це буде дорівнювати 0,00563. Цей 0 показувати не будемо. Ампер є. Тепер нам необхідно виміряти напругу. Давайте виміряємо напругу і тоді ми визначимо опір. Бачимо 12,37 вольта. Запишемо 12,37 вольта. Тепер давайте порахуємо опір. Опір, згідно закону Ома, у нас дорівнює напруга, що ділиться на струм. Підставимо відповідні значення. 12,37 вольта ми ділимо на 0,00563 ампера. І звідси ми з вами отримаємо опір в омах. Давайте покажемо навіть так. Ом. Але дивіться, оскільки у нас тут дуже маленький струм, то, скоріше за все, опір у нас буде в кілоомах. Тоді як ми можемо вчинити? Ми можемо це значення зробити в 1000 разів більше. І тоді, коли ми вже отримуємо опір, він у нас буде не в омах, а в кілоомах. Тобто ми могли би ось так зробити: 12,37 вольт розділити на 5,63 міліампера. І тоді ми з вами отримаємо кілооми. Таким чином, у нас менше тут буде нулів. Тоді давайте порахуємо відразу значення в кілоомах. Отримаємо 2,197 тисячних. Ну і далі це буде у нас приблизно, да? Бо тут ще будуть якісь цифри. Кілоом. Але нам така точність до якогось 3-го знаку чи 5-го після коми не потрібна, тому у нас це буде приблизно, ми округлимо, 2,2 кілоома. Або це буде 2200 Ом. Чудово. Тепер давайте візьмемо цей резистор і виміряємо його опір за допомогою мультиметра. Беремо наш мультиметр і тепер налаштовуємо наступний режим. Ми бачимо, у нас тут літера омега. Відповідно, в цьому режимі ми будемо вимірювати опір. Натискаємо, бачимо у нас змінну напругу ми можемо вимірювати. І тепер опір. Ми бачимо знак омега. І тепер дотикаємось до нашого резистора, до його виводів. І зверніть увагу, бачимо 2,199 тисячних кілоома, або це буде 2,2 кілоома. Тобто те ж саме, що й ми отримали розрахунковим шляхом. Тут же в нас майже 100% все співпадає. Бо насправді будь-який мультиметр вимірює опір не безпосередньо його значення, а вимірявши напругу на резисторі при заданій величині або при відомій величині струму. Тобто мультиметр видає певне якесь значення струму, яке він вже знає, і вимірює напругу на цьому резисторі. І тоді вже сам виконує відповідні математичні дії. Ділить напругу на відоме значення струму, який задає безпосередньо сам мультиметр, і показує нам на екрані значення в омах або в кілоомах, тобто значення опору. Ну що ж, друзі, а на цьому ми з вами закінчимо із законом Ома. Сподіваюсь, тепер він нам став дуже зрозумілим, простим і більш того, він у нас буде завжди використовуватись, яку б складну електричну схему ми б не розробляли або не виконували б аналіз будь-якої складної електричної схеми. Даний закон Ома, який ми з вами розглянули, називається законом Ома для ділянки кола. Також існує закон Ома, який ми далі розглянемо, для повного кола, і він вже враховує внутрішній опір джерела живлення.
І в наступному відео або через одне відео ми з вами це питання дуже детально розглянемо. Тому до зустрічі в наступних відео.